Восени є, як так казав, були і будуть. Доки є Закарпаття, будуть русини. Не буде Закарпаття, не буде русини. Були раніше мадяри, були чехи, були всі, але були русини, забили і сталися, ні? Пішли всі, сталися русини. А як думаєте, чому держава, наша держава, не признає русинів? Каже, що їх не є. Я такого не чую, держава не признає. Такого не є там. Просто є одна державна мова, одна національність є. А етнічним меншинам то є і були, і так, ну, так, ну є і все. Чого признавуть циганів, чого признавуть мадярів? Це моя така думка. Добре, дякую.